В жодному разі не газуйте на всі бабки. Розпаковка. І можна відправляти замовнику. Алло, чого у вас так дорого? Я знайшла по 130. Ти взяв мішок гіпса, залив його і хочеш з мене 10 тисяч взяти. Та то голубі. По-багатому давай тут куча моделей, а воно нікому не потрібно. Великі справи з малого. Проєкт про людей, які ризикнули і вклалися у власну справу. Кожен випуск – це історія малого бізнесу, де ви почуєте не про успішний успіх, а про реальний досвід підприємців. Прям, щоб от чуйка чи що. Просто я ж повторюсь, що дуже от мене це зацікавило. От я прям, я тільки це побачив і в мене от якась тяга от зразу пішла. Все, я оце дивлюсь, мені це цікаво. Ага, як вони те роблять, а як це. Вас вітає Дніпро! Мене звуть Макс, і сьогодні я розкажу вам історію свого бізнесу. У цьому випуску ви почуєте, як побудувати справу з нуля. Ми займаємося виготовленням гіпсових декорів від отакого найменшого сувенірного подарунку до колони, узори, багети, декори, 3D-панелі. На перший погляд це максимально легкий бізнес, де взагалі немає що робити. Залив форму гіпсом, зачекав і дістав. Саме так думає більшість людей. Та ви що? Ви взагалі офігели тут? За що я буду платити ці гроші? Ця ніша, вона в Україні не обмежена. Ну що, ми приїхали в нашу святую святих. Зараз ми покажемо, чим ми тут займаємося, як все це робиться. Не буде жодного секрета. Все повністю буде відкрито. А також розповімо, як живе малий бізнес в місті Дніпро. Війна навчила нас, я думаю, бути більш такими гнучкими до ситуації. Так страшно це казати, що дійсно ми до цього звикли. А заблизі на... Угу. Якщо воно красиво, то воно красиво. Воно красиво. Полетіли. Розкажіть свою романтичну історію. Ідея, як такова, вона не виникла. Працював в сфері будівництва. На одному з об'єктів паралельно познайомився з чоловіком, який займався тим, чим я зараз займаюся. Мені стало це дуже цікаво. Ми з ним поспілкувалися, він мені запропонував попрацювати на нього. А грубо кажучи, в них там так діла не дуже сильно хорошо йшли. І він каже, давай, я почав рекламою займатися вже потихоньку, на процент договорився з ним. І він каже, давай, може, я тебе в долю візьму, я дивлюсь, тобі це інтересно. І ми так почали співпрацювати з ним. Згадай той час, коли Макс починав. Я взагалі не пам'ятаю, це или 13? Ну, з нуля, ні, це десь 14-й рік, мабуть, це тільки початок. Кінець 13-го, початок 14-го. Ні, 14-й, Макс. Я не пам'ятаю, тільки де він познайомився з компаньйоном уже першим. Почав спочатку робити так, як не то, що не підсобником, я б не сказала би. Да, працівником, вчиться, виходить, вчився, як це робити. А потім жилка є же ж така комерційна. Так, я ж уже кушаю, да, в кадрі, можна? Ну що, ми приїхали в нашу святую святих. Зараз ми покажемо, чим ми тут займаємося, як все це робиться. Не буде жодного секрета. Все повністю буде відкрито. А який ви об'єм робите? Якщо в тонажах переробленого гіпсу, то це може бути від 10 до 25 тонн в місяць переробленого матеріалу. Якщо це в метрах погонних лінійних виробів, то це тисячі метрів. Якщо це плану 3D-панелів, там отаких от видів, чи гіпсової цегли, то це сотні і сотні квадратних метрів в місяць також. Площа цеху десь 120-130 квадратів, точно не скажу. Нам, скажімо так, можна було б і більше, але зараз не те время, щоб масштабуватися, на жаль. Там в перший місяць це десь в районі 3-4 тисяч доларів десь, так, навскидку, зараз тяжко пригадати. І потім поступово інвестували з виконаних об'єктів. Це виробництво, тут постійно потрібні вкладення. І чим більше в тебе всього цього, тим більше треба туди засаджувати. Всі збереження, вони закінчились не швидко, а моментально. Я так взяв,
ось сюди положив, і їх уже немає. Все. Важко було фінансово. Да, ну якось тоді і час такий був. Тяжкувато було спочатку, звісно. Ну потім воно трошки пішло у них. Ну, терпиш, війни допізна був, ну і пізно вертались. І коли об'єкти заходили, особливо нові і великі, то звичайно це ну кожного дня і на вихідних це чекаєш, тому що ну толком чоловіка не бачиш, але то ну теж головне не виносить, як я кажу, мозги. Просто да, хоча б як мінімум не то, що там щось, де там слова підтримка, як мінімум просто промовчать, коли людина приходить, уставша просто пізно ввечері, вночі, можна сказати. Тоді ще не було комендантської години. У нас бували періоди, коли ми там по 1,5 місяця працювали без вихідних. І вже там набирали якийсь там мінімальний колектив, і там я хлопців стимулював, там пацани, давайте, нам потрібно швидше закінчити, щоб, ну звісно, щоб нам швидше розрахувалися і щоб всім було добре. То я приходив додому, да, Юля там вже все підсуєтила, вже столик накритий, отак от мій тим хороший, ти устав сьогодні. Коли ти робиш великий об'єм, як попасти в колір новачку? Наприклад, у нього об'єм 10 квадратів, як йому з цим справитися? Якщо це, як в цьому варіанті, білий колір, тобі взагалі не потрібно ніяких пігментів використовувати і так далі. Ці вироби йдуть під фарбування, тобто вони не потребують колорування. Якщо ми говоримо про вироби отакого плану, і потрібно чітко попасти в колір, щоб там жодна цеглина після висихання не відрізнялась одна від іншої. Кожен інгредієнт, тобто вода, сухий пігмент і гіпс, ми пропускаємо через грамовку, через віси. Якщо це йде вода, то ми заміряємо її літрами. Якщо це йде гіпс, то ми його заміряємо кілограмами. І пігмент ми через грамовочні отакі віси заміряємо до грама. Таким чином достигається однорідний чіткий колір, який не буде відрізнятися по відтінку. Факапів було отак от. Самий страшний факап в нашому виробництві – це якщо у вас не застиг силікон. Оця от радость коштує дуже і дуже немало коштів. І бували факапи, коли ти заливаєш з вечора форму, ти туди плюхнув там 15-20 літрів силікону, а в тебе десь опалубочка ночі трісь, отклеїлась, і ти утром приходиш, а все в тебе на підлозі. Весь силікон розтікся по підлозі. Оце факап. Також буває, коли він може не застигнути, там температурний режим чи ще щось. Ну, оце саме страшне. Якщо там гіпс, це таке, це розхідний матеріал. Викинули, перезалили, це швидко і без таких якихось особливих втрат. Наливы где-то рядом. У вас вітає Дніпро! Дуже багато вибухів, я вибачаюсь. Та то голубі. Я перебрався так, от, щоб прям на ПМЖ в Дніпро в минулому році, а весь цей час, десь там з 20-го, з 21-го року, я постійно майже кожен день курсував між Запоріжжям і Дніпром. Працювало виробництво і в Запоріжжі, і ми в процесі там робіт познайомились з моїм новим партнером Євгеном. У мене було направлення ліпнина, там класичні інтер'єри і так далі, і так далі. У нього були 3D-панелі, там гіпсова цегла, таке більш сучасні інтер'єри. Це мій компаньйон Євген. Євген, а що ви часто ходите на роботу? Так, щодня. Щодня? Я І туди? що, прям субота, неділя теж? Ні, щодня, крім вихідних. Так, якщо коротко, так як ви партнери, а як у вас виникла ваша ідея бізнесу? Я працював зовсім на іншій роботі, і в мене був шеф. У нього у доньки був ремонт в Києві в квартирі. Я був у відрядженні в Києві. І попросили мене зайти перевірити ремонт. Я зайшов, побачив ось таку панель, хвиля. А там робив це майстер, якого я знав до того. Я кажу, що це таке? Він каже, це гіпсові панелі. Я кажу, що це гіпсові панелі? Я взагалі не бачив. В іншій сфері дуже працював. І побачив, приїхав, сів в YouTube, Google, ізучив продукцію.
Ну і потім все понеслося. Потім ми спустя роки 3-4 моєї діяльності спільно з Максом отримали об'єкт, де познайомились, подружились, ну і потім злились в одне. В одне ціле. В одне ціле. Виробництво, так. Як ви зробили свою першу панель? Пам'ятаю, купили форми, купили гіпс, змішали з водою, залили, дістали, офігели, що це може так робити, це так гарно і круто, але вони були не тої якості, якої ми бажали. Ми отримали дуже багато фідбеку від майстрів, які спеціалізуються на монтажу цих панелей, і благодаря їхньому досвіду ми дійшли до дуже гарної якості. Скільки ви вкладали, перш ніж пішов... Грошей? Так. Дуже складно, там багато чого було не враховано, коштів. Але там для старту біля 3 або 4 тисяч доларів. Так, а що ж тут робити? Тут же ж по-хорошому нема що робити. Боже, взяв гіпс, залив ту форму, ну от що тут важкого? Це так часто говорять чи ні? Камон! Приглашаємо вас, приходьте Да і... нема що робити, і робіть. Боже, гіпс і все, гіпс і вода. До речі, є замовники, які приїжджають сюди, ох, ах, ух, отак от. А коли ти їм видаєш отак от чик-чик-чик цінничок в кінці, то ви що? Ви взагалі офігели тут? За що я буду платити ці гроші? Ти взяв мішок гіпса, залив його і хочеш з мене там 10 або скількись тисяч взяти. Я кажу, так купіть мішок гіпса, залийте формочку і не платіть 10 тисяч. Так а в мене ж формочки нема. Так отож. А скільки стоїть формочка? Ніхто цими питаннями не задається, на жаль. І отак от, плюс світло, плюс комунальні послуги, і оренда, і транспортні, все транспортні, так. І набігає отакий список, от в тебе просто потрібно витратити скільки коштів, щоб просто зробити комусь якесь там навіть найменше замовлення. А багато тратити коштів, щоб продати. А щоб продати, це взагалі, це реклама, це хостінги, там, сайти. Години контенту, години, описання. От Жека реально, він сидить деколи, він просто цілий день сидить, матюкається з тими менеджерами на цих маркетплейсах, бо вони не пропускають якусь категорію товару по невідомим нікому причинам. Навіть вони самі іноді не можуть відповісти на те питання, чому їхній сайт не пропускає нашу продукцію. І на це уходять години і дні, щоб в цьому розібратися. Не години, дні. У них є категорія товару, категорія товару ти не можеш обрати 5-3 параметри, а вони не пропускають, тому що вони обов'язкові. Я зізвонююсь з менеджером, говорю, як я можу завести товарну одиницю, якщо у вас немає цих параметрів. Вони, ми це додамо, ми це додамо. Ну це додамо, це 2 тижні, а товар в 2 тижні вже може продаватись, він новинка. Тобто за 2 тижні ми великий обсяг можемо замовлень не отримати. І ще теж це моє любиме питання, мабуть, від клієнтів, це коли дзвонять, алло, добрий день, мене інтересує ця панель. Да, я слухаю, скільки вам треба. Так а чого у вас так дорого? Я знайшла по 130. Я говорю, так а навіщо ви подзвонили? Я говорю, по 240, якщо ви знайшли по 130. Да. І таких, ти не розумієш, скільки таких питань було. Це питання, це мій біль. Ні, це біль, але і при цьому є адекватні, навіть із цих є адекватні, які можна пояснити, чому дорожче, і вони приймуть рішення замовити це в ті, нас. які можуть зрозуміти, Це люди реально зрозуміли і звісили за і проти, і вони замовили в нас. Тобто це також якби плюс. Но це іноді займає скільки часу, що це просто жесть. Дивіться, отака от штучка, формочка, беремо отак от, і отак от народжується гіпсовий декор. Розпаковка. І все. І можна відправляти замовнику. 3 хвилини. А розкажіть, а де всі хлопці? Хлопці ховаються за кадром, бо трохи стісняються камери. Дехто поїхав на об'єкти, дехто працює на інших локаціях. Зараз зберемо всіх у купу, трохи поспілкуємось. Так, стоп. А де Жека малий? Щас я відкрию. Жека! А ну виходь! Привіт, як звати? Ілля.
Більш за все розчарування це було на начальних етапах, коли в тебе там з'являються реально перші об'єкти. Ти ростеш, постійно зростаєш, там масштабуєшся, вкладуєш максимально кошти, сили, там, час свій, ну все туди, максимальна віддача там, в проєкт, максимальна віддача виробництву. І коли ти отримуєш там уже якийсь свій заробіток, ти розумієш, що тобі майже все, те, що ти ну, реально заробив, потрібно вкладати далі і далі, і далі, і далі. Це було десь на протязі там першого року-півтора, що ти вже думаєш, блін, ну куди я вліз, краще б десь там працював би на зарплатню, на дядю, і все би було класно. Чи бувало у тебе от реально момент, коли опустилися руки в цій справі, в якій ти вже займаєшся? Майже те саме, що розповів Макс, ну, тобто реінвестування займало ну, і доводило до опускання рук, тому що помимо того, що ми те, що заробляли, вкладали, ще з дому витягували і доносили. Отакі вироби ви можете робити взагалі просто з мінімальними вложеннями. Вам потрібно всього-навсього кусочок дощечки і кусочок оцинкованої отакої сталюки. Ви надфільком випилюєте профіль, випилюєте розмір. Ось дивіться, оцей молдинг ось з цього шаблону. Тобто це ідентичні профіля. Як ми їх виготовляємо? Ви перед собою бачите стіл. Це називається стіл для протяжки. До речі, у нас найдовший стіл для протяжки в Україні. Ставиться шаблон. По принципу отакого більшого шаблона. Ми накручуємо на нього лижі і упорні косинки для того, щоб він не вібрував при протяжці. Стіл змащується розділювачем. На нього наливається рідкий гіпс. Працівник отаким способом просто штовхає його, це зараз він скрипить без змазки, штовхає до кінця столу, там інший працівник ловить його все відро і повторно 10-15 циклів. За рахунок того, що гіпс дуже швидко застигає, ми отримуємо такі лінійні вироби. І також ми їх ріжемо індивідуально під кожного замовника, під кожен проєкт будь-якої довжини. Розповіси про Атланта, як робили, що повиривали волосся. Ну це, звісно, да, це жесткач. Це якраз початок нашої кар'єри в цьому бізнесі, десь вторий. Там 2-2,5 роки ми пропрацьовуємо, звертається до нас замовник, каже, хочу скульптуру Атланта в повний зріст, потрібно 2 штуки. Ну, ми йому пояснюємо, що ви розумієте, що форма, яких розмірів, це там куча грошей, він, бабки не вопрос, пацани. Рахуйте. Ми рахуємо, він телефонує, каже, ні, хочу не в зріст, хочу десь 2,20, щоб висотою були. Це чоловік в під'їзд собі Атлантів замовляв, просто в будинок багатоквартирний. Ми ж, 2,20, перераховуємо, даємо йому смету, він каже, все, скільки треба передоплати, приїжджайте за грошима. Приїжджаємо, там терміни поставили десь 2-3 місяці, це модель, форми, це, коротше, головняк. Став вопрос. А як же ж робити цього Атланта? І він ще скидує в додачу фото один в один, як він хоче його бачити. Це скульптура, отакий дядько, він держить свод, отак з головою зігнутою і повністю повнорозмірний. У нас працював хлопчик Влад, він такий корінастий, крепенький, і у нього була борода, отака, як у батюшки, мабуть. Ми кажемо, Влад, торс ми відливаємо з тебе повністю, тобто ми робимо по тобі чорновий кожух з гіпса, ми тебе заматуємо в стрейч, робимо з тебе чорновий кожух, і потім відливаємо з тебе і там стамесочкою доробляємо там все як положено, вже щоб по фотки. Тобто потрібно було задати початкові параметри там з усіми фізіологічними цими факторами. Влад каже, питань нема, робіть. Перше, виставляємо йому голову, руки, заливаємо його повністю в гіпс. Ми не урахували один фактор. У гіпса чим більша температура, чим більший об'єм замішаного гіпса, тим сильніше він гріється. І він лежить в цьому коконі гіпсовому отакої десь товщини, і він кричить, рот, все, голову, він через трубочку дихав, через обичну оцю для напідків. І він каже, я горю! І ми беремо, я кладу руки, а я їх втримати не можу, а він голий там лежить внутрі. Ми давай, вже гіпс затвердів, нам треба бігом його туди витягнути, розпакувати.
Ми, коротше, знімаємо верхню кришку, а він кричить: «Стойте, борода!» Затік гіпс повністю під стрейч, і йому повністю залило бороду. Ми тянемо бороду, він кричить: «Борода!» Ми опускаємо, він кричить: «Я горю!» Що робить? Я от припідняв, кажу: «Влад, вибирай», кажу, «ілі ждеш остивання», кажу, «ілі борода мінус». Він: «Борода!» І ми вдвох на раз, два, три, і ми ото як смиканули, коротше, ми йому вирвали, ну отакий жмут волос, у нього отут збоку, отак от, коротше, борода, а тут лисина. І він встав, він як глянув в зеркало. Я, каже, цю бороду 4 роки відпускав, це капець. Отака була теж історія. Це реально, ну ми тоді, коротше, ми його поїли сутки, щоб він це все, він з вас поляна, з вас, коротше, ну вопрос денег там уже не стоїть взагалі. Він просто каже: «Все, поля», і ми його заливали, поки він не смирився з цим горем, бідняга. По-перше, якщо б я починав з нуля, я би мав асортимент, до прикладу, отаких форм, там 3, 5, 7, 9 моделей. Це гіпсова цегла, вона одна із найтоповіших ходових позицій. Ні в жодному разі не газуйте на всі бабки. Ніколи. Я заходив як? Отак от, по-багатому, давай тут куча моделей, куча образців, а по факту ми зробили форми, а воно нікому не потрібно. Тому на сьогоднішній день ми працюємо індивідуально під проекти, під замовників, під дизайнерів, архітекторів і так далі, і так далі. Тобто у нас є вже напрацьований асортимент. Потрібно мати мінімальний ряд якихось моделей, які ви можете запропонувати пересічному замовнику. По-друге, потрібно виходити з тої ситуації, що у вас є ще якийсь комплект моделей, але немає форм. Якщо ви можете запропонувати їх замовнику і його це влаштує, то вам одразу оперативно потрібно або зробити форму, або знайти, де її купити, щоб максимально також оперативно запустити її виробництво і віддати замовнику. Ще я хотів би доповнити стосовно новачків. Що можна, як зробити і зрозуміти попит? Тобто ти береш кілька фотографій, там Pinterest, GPT-чат наробив, виставляєш їх в OLX і питаєшся їх продати. 1 дзвонок, 2 дзвонка, 3 дзвонка, можна працювати. Якщо воно глухо, то воно глухо. Тобто навіть новачок може просто навіть перед тим, як робити макет форму, просто протестити її на OLX. Без вкладень, да. Без вкладень просто розмістити об'яву, яка не є реальною, але якщо замовник живий, активний і він готовий, то тоді далі можна працювати. Нішу, просто прощупати нішу, як вона працює. Скоріше за все, якщо ви будете в мене купувати панель під модель собі, я вас розкушу. Вам потрібно або вміти моделювати самому. Це може бути глина, пластилін, дерево, там різьблення якесь. Це можуть бути також ЧПУ-верстати, 3D-модель, по якій вам виріжуть це все. І також може бути 3D-принтер, але зауважте, що після 3D-друку у вас не буде ідеальної рівної поверхні, вам потрібно ґрунтувати вироби і потім їх повністю перешліфовувати для того, щоб добитись максимально ідеального результату. Дивіться, по силіконам. Якщо ми розглядаємо серійку такого плану, як гіпсова цегла. По-перше, є 2 види силіконів. Це олов'яна основа і платинова основа. Олов'яна основа дуже класні, дуже еластичні, м'які форми. Ось дивіться, з ними можна робити що завгодно, хоч вузол зав'язуй, їм нічого не буде. Але у них є така особливість, як усадка матеріалу з часом. Це незначна усадка, тобто оця цеглинка може там через півроку стати меншою там, на 2-3 мм. Це не критично, він на порядок дешевший. Є силікони платинові, які йдуть компоненти 1 до 1 в рівних долях. Там уже ціна питання значно дорожче. І там більш така технологія замішування, там чітко потрібно витримувати пропорції і так далі, і так далі. Але в нього значно краща якість і в нього немає усадки. Такі силікони ми використовуємо на вироби одиничні. Допустимо, там є об'єкт або проект, на який ми можемо виготовити там одну модель
і вона не буде користуватися попитом там півроку, рік. Але я знаю, що її замовлять там через якийсь проміжок часу, і вона потрібно, щоб збереглась в ідеальній якості, в ідеальній геометрії. Тобто тут є смисл вкладати в такі вироби такий силікон, тому що цей виріб, скоріш за все, ну, до прикладу, як от там якась от така от стильова розетка. Тут бюджет цієї форми, ну, більше $1000. І їй вже 7 років. Вона в ідеальному стані і продано їх десятки і десятки і десятки. Така форма буде служити довго і якісно. До прикладу, якщо ми беремо от форма 3D-панелей, от, то тут взагалі під деякі моделі ми використовуємо поліуретан. Дивіться, от вона доволі така. І ви самі заливаєте його? З поліуретаном ми співпрацюємо з хлопцями, які нам дешевше, ніж по риночним цінам. Можна його заливати і самому, але це потрібно докупати додаткове обладнання в виді вакуумної камери. Краще замовити, і така форма вам може прослужити при адекватному, правильному зберіганні, обслуговуванні і так далі, і так далі. Вона може прослужити вам 10, 15 і навіть 20 років. Для починаючого будь-який виріб ви не зальєте без вібростола. Він може бути електричний, з електроприводом, з кнопочки клац, і він там тіліпашиться як хоче. Може бути у нас, дивіться, просто механічні. Тобто от легким поштовхом руки воно вібрується і все дуже чітко виходить, якісні вироби. Гіпс. Що він туди додає? Нічого. Гіпс – це один в світі природний матеріал, який вступає в реакцію тільки з водою. Тобто вода і гіпс заливається і проїсходить дуже швидка реакція, там буквально за 10-15 хвилин, і у вас готовий виріб. Ніяких присадок, ніяких хімічних добавок, нічого ми не використовуємо. Ще один беззаперечний плюс гіпсових виробів – це 100% екологічність вашого проєкту. Дай йому пораду, як йому реалізувати це. Коли ми продаємо форми, люди запитують, куди мені його продати. Тут от якраз і проявляється ваша підприємницька жилка. Вам потрібно реалізувати свій продукт. Це може бути саме банальне. OLX, будь-які там маркетплейси, на які можна зайти відносно за невеликі кошти. Це будівельні майданчики, це будівельні організації, прораби, дизайнери, архітектори, банально візитки також по будівельним магазинам і так далі. Потрібно робити якісно, як для себе. Тобто, якщо ви робите як для себе, ви продасте свій виріб. І не гоніться не демпінгуйте ринок. Не гоніться, продавайте свій труд, продавайте свою якість. Тобто, якщо ви будете гнатись за самою нижчою ціною, ви прогоріли. Все, тому що ви не зможете конкурувати з великими виробництвами, які вже працюють роками. Кажу, так страшно це казати, що дійсно ми до цього звикли. Уже навіть звикли до більш масованіших обстрілів. Тобто те, що вже шахеди і зранку, і в обід бува літають просто періодично. От, да, я скажу так, мені кажеться, я не буду себе хвалити дуже. Моєму чоловіку повезло з дружиною, що я не кипішна. Психологічно все одно. Якщо дуже масовний, опять-таки, удар був, то ми відходиш. 4 сутки ти відходиш. Що-то у мене вже таке впечатлення, що в тебе інтерв'ю беруть. Вона просто така інтересна, ти розумієш? Я так Балаболка, її ж остановити нельзя. Її так цікаво слухати. Війна навчила нас, я думаю, бути більш такими гнучкими до ситуації. Елементарно, як ми там в цьому році, в минулих роках, ми підлаштовувалися під проблеми зі світлом. Ми підлаштовувалися, проблема була і з логістикою, і з пальним свого часу, і з сировиною навіть була проблема. У нас були такі випадки, що ми там на перших роках ми просто викуповували весь гіпс по всій Україні. Будь-то де, 2, 3, 5 мішків, палета, 2 палети. Ми вигрібали все будь-де. Ми розуміли, що робота не зупиняється, а сировини нема, бо воно було на Донбасі все, і там уже все. І ми просто гребли. Коли вже сировина закінчилась в Україні,
Ми вже моніторили там Польщу і так далі, і так далі. Ми завозили звідти там зразки, тестили їх. Я думаю, саме основне – це гнучкість і вміння підлаштовуватись під будь-які от проблеми, ситуації і так далі. Навіть можна прикласти ситуацію, як чому ми почали скуповувати цей гіпс спочатку. Ми ж теж почалась війна, не знали, що робити. Ну, що да, далі? да. Не замовили нічого. На складі щось є. А у нас було предзамовлення до війни. Оплатив чоловік нам панелі, нормальний заказ. Він 2 марта чи 4 телефонує мені: Женя, що там замовлення? Максу дзвоню, говорю, прикинь, говорю, з монтажем совсем. 2 березня. 2 березня. Я кажу, говорю, та майже готове. Говорю, треба доробити трохи. А гіпсу нема. Знайшли гіпс, виконали замовлення, зробили монтаж, задовольнили чоловіка. І після він подзвонив, і десь у 10-х числах подзвонили ще 2 клієнтів, які ми прораховували, вони кажуть, будемо робити. Тобто будемо робити це 22-й рік. 22-й рік, да. Так. На сьогоднішній день в Ютубі, там в соцмережах можна знайти інформації просто мільйон роликів, по яким Ні, можна навчитися. були просто, що їх дуже легко викупити, тому що ти розумієш, що він запитання задає. Хлопці приїхали, а можна мені цих кирпичиків, там, вибирає 8 варіантів, там по 3-4 штучки я поперекладую. Я говорю, говорю, де ти будеш прикладувати? Я говорю, форми потім робити. Я говорю, покупай, говорю, квадратні метри. Бери, а ти ж не хочеш вкладати день, ти хочеш на шарка взяти. І дивлюсь, заглядає все туди на виробництво. Я говорю, так, бажаю тобі успіхів, нічого я тобі ні продам, не дам, вон двері. Ну і хлопці у нас теж научені, є такі, що приїжджають, от мене нема, Жені нема. Хлопці працюють, а є такі, що приходять, ой, а що ви, а чим ви оце бризкаєте, а зачем оце, а куди то, а як так, а этот, а зачем? Ну, пацани у нас молодці, вони, типу... На опиті. Оно двері, йди отам, за дверями поузнавай. Ну, ми розуміємо, що цього, що ти там позаглядаєш, його недостатньо. Тут тільки через біль потрібно проходити. Або в опит. Каман, заходьте в наш бізнес. В нашій справі монтаж – це конкретно доставка виробів звідси, з нашого виробництва до об'єкта замовника. Занос, транспортування, все це лягає на наші плечі, закупка розхідних матеріалів, доставка цього на об'єкт, доставка спеціалістів, інструменту, все. Тобто ви оплатили монтаж, ми все вам зробили під ключ і уїхали. Ганіть бабки. Монтаж і новачок. Ну, по-перше, є категорія клієнтів, які замовляють і принципово їм потрібно тільки з монтажем. Якщо ви новачок, у вас є ручки, інструмент, і вони ліва, одна права, то ви можете брати ще й монтажі під ключ. Так, цю технологію потрібно освоїти, попрактикуватися. До речі, якщо вам цікава ця ніша, звертайтесь до нас, ми за отдельні фіті-міті вас научимо. Ну, ця ніша, вона в Україні не обмежена. На сьогоднішній день в Україні адекватних виробників 5-7 чоловік, із яких хтось частково займається панелями, хтось частково ліпниною. Отак це ми з Жекою законектились, і ми виробляємо і то одночасно. А других виробників, які всю нішу можуть закрити, я не знаю в Україні. Одне ти опустив, це те, що ми виробляємо панелі і сушимо їх. І відправляємо вже в сухому віді, який можна монтувати. А більшість просто відправляє це вологе. Якщо одразу не приклеїти їх, а поставити там під кутом, то вони змінять свою геометрію. А також ще може, якщо в холодну пору року клеїти в вологі панелі, то може завестись грибок, який потім буде там жити завжди, поки їх не відірвеш. 2-3%. Ми просто вже набили ці шишки, ми знаємо, як пакувати, як відвести на пошту. Наші хлопці, коли несуть на пошту, вони самі в палету це пакують. Ми навіть працівників пошти не підпускаємо до коробок. Великі об'єкти, якщо там у нас дуже багато на Київ замовлень, там на Західну Україну, ми розміщуємо на сайті перевізників обяви і відправляємо догрузом. Це дуже класна ніша, хто не знав, хватайте, реально. Ціна пошти, а об'єм і вагу ви можете відправити X5. Машина там їде частково завантажена, і у водія є в кузові там якийсь там
3-5 квадратних метрів, і він шукає там за 1000, за 2, за 3, він готовий догрузитися у вас і паралельно взяти груз, і він приїде до вас, забере у вас на виробництві і вигрузиться на адресі у замовника. Тобто це не на відділення Нової пошти привезти, це круче замовлення. А це якісь групи, де їх шукати? Це спеціальний сайт є. Та він не один там. Він не один, але самий такий нормальний це Дела. Тобто там без шарлатанства, без цих етіх. Ми фотографуємо перед тим, як ми відправили. Замовник фотографує, як він отримав. Все доїжджає. Чи можеш розказати, звідки повернулися і чому залишилися? Ми 8 березня перетинали кордон з Румунією дівчатами, з моєю сестрою і з чоловіка з сестрою рідною. І з дітьми. Зупинились у Франції, 1,5 року пробули там. Повернулись так, що наче і з речами, але все-таки Макс каже, ні, давайте все-таки тоді поїдьте ще. А я кажу, ні, я вже не поїду і вже все. Якось тоді обстоятельства сложились, що кажу, я вже не готова. Кажу, або ми разом, або, виходить, тому що це теж, я то приїжджала періодично, ми з дитиною приїжджали, ми зустрічались тут в Україні. Але тяжко, коли нормальна родина, як я кажу, є люди розходяться, да? А коли нормальна родина, то хочеться повернутися і бути. І ти терпиш, все одно привикаєш. Я ж кажу, опять-таки, що я більш стресоустойчива в цьому плані, поэтому. Доброе утро. Я поняла. Ти взагалі не по сценарію двигаєш, я дивлюсь. Чуєш? Спасибо, хоч пообнімати дає на камеру, тому що 14 років вже не пообнімаєш. Вже не дається. Дивіться, яку я схему придумав. Малий в 13 годиків своїх уже працює повноцінно на рівні з усіма. Я тут ходю, керуючий, управляючий, туди-сюди, жила-била, ви розумієте. Потім йому 18 років, він заканчує школу і повноцінно тут вкалує. Я в цей момент уже одлучаюся від бізнесу і їду собі тусіть і віддихати на Занзібар. А він мені просто буде слати якусь часть доходу від бізнесу, щоб я там нормально віддихав. Правильно, синок? Чого ні? Ти що, офігел? Оскільки зараз повітряна тривога, то вибачаємося перед глядачем, знімаємо в ванні в туалеті. Розкажи, будь ласка, як взагалі тобі працюється у батька на виробництві? Добре. Зарплату поки що платить по 1000 гривень у неділю. Але тому що я... Взагалі-то тобі за день Ти на прошлой неделе 2 дня отработал и 2000 получил. За неделю. Вот так вот я с ними работаю. Поколение зумеров. Да? Друзі, я був з вами максимально відвертий. Сподіваюсь, що я доніс той посил, який ми планували з цього відео. Хочу, щоб ви планували, розвивались, не боялися розпочинати свою справу. Це нелегко, але це реально. Експериментуйте, пробуйте щось, розвивайтесь. Скажи, щоб підписувались Так. на наш канал. Підписуйтесь на канал Великі Справи з Малого, ставте лайки, коментуйте це відео. А якщо у вас залишились додаткові питання конкретно до мене або з приводу нашого виробництва, наші соцмережі в описі під цим відео. Бачиш, яка красота. І тепер Жека. Так, що ви тут записали вже? Підписуйтесь, хто не підписався. Пропис. В описі всі дані. Підписуйтесь на всіх, хто там буде відмічений. Дякую вам, хлопці. Все. Ви суперові. Ой. Что-то я подзамотался немного.